інфраструктурних об'єктів. Так, бойовиками заміновано ще один міст на трасі між селищами Нижня Кримка та Харциськ Донецької області. У Київському районі міста Донецьк російські найманці замінували електропідстанцію на території заводу «Точмаш». Донецьку співробітниками «Донецькобленерго» у важких умовах із ризиком для життя відновлено електропостачання пошкоджених терористами шахт Трудовська, Челюскінців імені Скочинського та Абакумова. У Петровському районі міста підключено до електропостачання мікрорайони «Текстильник» Кіровського району, Майданчик та адмінпосілок Куйбишевського району, у яких проживає понад 3 тисячі жителів міста. На жаль, під час проведення відновлювальних робіт на одному з об'єктів стався вибух міни, внаслідок чого постраждали 3 працівники Донецького обленерго.